Люди мають збиратися, мають обговорювати і мають розвиватися. Сьогодні тут присутні більше 500 людей, які працюють на постійній основі у себе вдома, в своїх громадах, які залучають волонтерів, які віддають повністю себе. І нам дуже важливо показати цю вдячність. Вони з одного боку чують корисну їм інформацію, а з іншого боку вони один з одним спілкуються, обмінюються думками, обмінюються тим успішним кейсами, досвідом, які у них є. І це теж в результаті, це сприяє тому, що просто червоний хрест на місцях, він більш ефективний. Враження шалені. Волонтерство – це не тільки коли ти віддаєш, але ти й отримуєш. Ми дивимося на майбутнє, що треба буде змінювати ситуацію і волонтерства, і треба буде змінити ситуацію в Україні по відбудові України. Ми вбачаємо, що буде більше розвиватися саме місцеві організації, і вони повинні працювати з об'єднаними територіальними громадами по відбудові, по розвитку реабілітаційних локальних центрів, психосоціальних центрів. Оцей розвиток стратегічних напрямків, розвиток розуміння, бачення стратегічного позиціонування Українського Червоного Хреста на місцевому рівні – це вже такі перші великі цеглини у майбутній фундамент буття Українського Червоного Хреста.